Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи дивіться просто зараз. Ще одна втрата. У Дніпрі попрощалися з військовим медиком Юрієм Письменним. На символічну церемонію на Алеї Героїв прийшли його родичі, друзі та побратими. Права не видають, транспорт не реєструють. В Україні сервісні центри МВС тимчасово припинили видачу документів, бо бракує бланків. Відчувають дефіцит і на Дніпропетровщині. Вбив і втік. У Кам'янському затримали підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці. Чоловіку світить від 7 до 15 років тюрми. Настільна забавка «Дніпровський пан». У Дніпрі розробники з Івано-Франківська презентували унікальну історико-економічну гру про місто. Два футбольні поля, волейбольний і баскетбольний майданчики та гімнастична зона. В Апостоловому модернізують стадіон опорної школи номер 1. Про це та інше більш детально. Посвідчення не видають. В Україні сервісні центри МВС тимчасово припинили оформлення водійських посвідчень. Кажуть, бракує бланків. Коли відновлять нормальну видачу документів, поки не говорять. Бо все залежить від роботи поліграфкомбінату України. Там затримку з бланками пояснюють дефіцитом сировини. У регіональному сервісному центрі зазначають, проблеми з бланками почалися ще в червні. Тоді видали менше 7 тисяч реєстраційних документів. У той час, як місячна потреба, десь 12 тисяч. Першочергово ми надаємо послуги тим громадянам, які не отримали їх за раніше отриманими талонами електронної черги. Тому перепрошуємо за незручності, які маємо наразі. Поліграфкомбінат України запевняє, що постачання бланкової процедури буде відновлено у найближчий термін. Орієнтовно чекаємо, що з наступного тижня, з понеділка, за інформацією про відновлення роботи сервісних центрів МВС, кожен може слідкувати на нашому офіційному веб-сайті. Арештовуватимуть, але не списуватимуть. У Міністерстві юстиції України запевняють, борги за комунальні послуги і штрафи автоматично з банківських рахунків не списуватимуть. Їх блокуватимуть, аби боржники не могли ними користуватися. Нагадаємо, від 6 липня Мін'юст дозволив банкам автоматично списувати з рахунків українців борги на вимогу державних і приватних виконавців. Раніше ця процедура застосовувалася лише до аліментів, але перелік розширили на інші види боргів. Сьогодні ж у відомстві надали роз'яснення. Борги списуватимуть тільки після підтвердження судом або іншим уповноваженим органом факту заборгованості. Двері у приміщенні броньовані, а ролети на вікнах витримують навіть постріли. У Дніпрі після реконструкції відкрили центр спостереження поліції охорони. Він повністю автоматизований та оснащений надсучасним обладнанням. У будівлі встановлений потужний генератор, тож у кризовій ситуації центр може автономно працювати кілька днів. Щоденно в операційній залі за моніторами чергують щонайменше 6 операторів. Вони пильнують за майже 20 тисячами об'єктів. На місце виклику група реагування має дістатися за 2-3 хвилини. Завдяки модернізації, яка була проведена, ми збільшили кількість об'єктів, яких можуть обслуговувати один оператор. Одного оператора може доходити до 2 тисяч об'єктів, 2-3 тисячі об'єктів. Я ж кажу, раніше були вимоги більш жорсткі, менша кількість об'єктів, але це було обумовлено тим, що було більш застаріле обладнання. Це перший пульт в Україні, якщо рахувати в тому числі і приватні пульти, державні пульти, комунальні, будь-які інші. Але він перший, який зроблен, відповідає вимогам А – автономності, про що було сказано, Б – безпеки, безпекової складової, і третє – це перший пульт в Україні, який зроблений на перспективу. Тобто можливості цього пульта наблюдати більше 300 тисяч об'єктів по території держави від ЧОПа до Харкова і від Волині до Криму.
Вбив і втік. У Кам'янському затримали підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці. Це 62-річний чоловік, господар будинку, в якому жертва пропрацювала 10 років. Затриманий екс-депутат міськради та власник мережі місцевих ломбардів. Сусіди кажуть, нічого поганого не можуть сказати про родину підозрюваного. А загибла взагалі була зразком помічниці по господарству. Про обставини трагедії далі в сюжеті. 11 ударів ножем у груди та спину. Від таких поранень померла 57-річна жінка. Її тіло знайшла сестра господарки будинку по вулиці Дніпробудівській, у якому працювала жертва. Господиня поїхала у Київ і не змогла зв'язатися зі своєю хатньою робітницею. Тож попросила родичку перевірити, чи все в порядку. Сусіди кажуть, загибла пропрацювала домашньою помічницею з 10 років. Вона як часи, кожного ранку, якщо хочеш так її побачити, десь приблизно до 9-ї вона прямує, вона десь тут на Дніпробуді жила, і вона прямує сюди, на роботу, все чітко. Все, що ділилось в сім'ї, може бути, ніхто нічого від Валі ніколи не услышав. Вона була дійсно домработниця. Під підозру потрапив 62-річний господар будинку, місцевий підприємець. Сусіди кажуть, не можуть сказати нічого поганого про його родину. Жодного разу там у них не було ніяких розбірок. Шуму не було. Ні скандалів, нічого не було чути. Тихо, мирно, все спокійно. Коли у них там були свята, вони там посвяткують трошки, і розійдуться, все. Більш нічого. Більше нічого такого не було. Сказати що про нього, щоб він якийсь був неадекватний, я такого не можу. Ну, суспільна нормальна людина. Підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці знайшли у будинку по вулиці Донській. Він забарикадувався всередині, тримав правоохоронців на відстані, погрожуючи самогубством. Однак після 13 годин перемовин, врешті-решт, склав зброю і здався поліціянтам. Під час проведення обшуку його домоволодіння було вилучено 5 одиниць вогнепальної зброї, а також інші речові докази, які підтверджують його причетність до даної події. На даний час особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання про оголошення йому підозри за вчинення навмисного вбивства. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. А також вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У поліції кажуть, вони з'ясували. 5 липня вранці власник будинку та його хатня помічниця посварилися. Конфлікт виник через особисту неприязнь. Чоловік схопився за ніж. Від поранень жінка померла на місці. Галина Ізмайлова, Анна Агієва та Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий». Незаконний бізнес з Росією. Контррозвідка СБУ викрила низку підприємств у Дніпрі, які вигравали тендери від МВС та Федеральної служби охорони Російської Федерації. І в обхід українського законодавства торгували з країною-агресором. У прес-службі СБУ кажуть, українськими товарами, які йшли на продаж, укомплектовували російський військовий транспорт та бронетехніку. Організувало схему керівництво однієї з компаній виробників запасних частин. Воно знало, що окремі види продукції за теххарактеристиками належать до товарів військового призначення і підлягають експортному контролю. Втім, свідомо не відображало цю інформацію в документах на експорт. Триває слідство. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили 1200 одиниць продукції з ознаками належності до товарів військового призначення, документацію щодо експорту продукції за кордон, в тому числі РФ, виробниче обладнання, комп'ютерну техніку. Вилучена продукція направлена на відповідні експертні дослідження, за результатами проведення яких будуть прийняті процесуальні рішення у кримінальному провадженні. Ще одна втрата. На Донбасі через ворожі обстріли загинув ще один військовий із Дніпра – Юрій Письменний з позивним «Феофан». Він був медиком 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Чоловік пішов захищати країну у 2016 році, став медиком-волонтером. Служив у першому добровольчому мобільному госпіталі імені Пирогова. За 2 роки його призвали до Збройних сил України. Він очолив медпункт батальйону. Життя вояки обірвалося на 59-му році. За тиждень до загибелі Феофан отримав звання капітана. Із загиблим військовослужбовцем символічно попрощалися на Алеї Героїв у Дніпрі. Там зібралися родичі, друзі та побратими Юрія Письменного. У нього залишилися дружина та діти. В неділю приблизно о 12:30 прилетів один-єдиний снаряд, осколок якого надав важке поранення несумісне життям нашому земляку
Юрію Васильовичу письменному. Юрія Васильовича було відправлено до стаціонарного госпіталя міста Маріуполь. Там вже є стаціонарний госпіталь 555, вже не мобільний. Але на превеликий жаль, був шок 3-го ступеню, було вкрай важке поранення. Я пишаюся, що ми знайомі були і певний час разом служили, чесно кажучи, тільки досі не віриться, що я на таких зараз заходах. Людина була чуйна, доброзичлива, професіонал своєї справи, з широким кругозором, своїми чіткою громадською позицією. Цифри збільшуються. Рівень захворюваності на ковід у світі зростає. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. За минулу добу зареєстрували понад 430 тисяч нових захворілих. Це на 100 тисяч більше, ніж днем раніше. Найбільше нових випадків у Бразилії, Індії, Індонезії, Великобританії та Колумбії. Україна за кількістю інфікованих за добу на 69-му місці в світі та на 13-му в Європі. Загалом з початку пандемії на планеті виявили понад 185 мільйонів випадків коронавірусної інфекції. Хвороба забрала життя понад 4 мільйонів людей. Водночас подолали недугу майже 170 мільйонів. Складна ситуація з розповсюдженням корони і в Португалії. В країні оголосили про початок четвертої хвилі коронавірусу. Про це заявив прем'єр-міністр Антоніо Коста. Він зазначив, штам Дельта став причиною майже 90% нових випадків інфікування. Рівень захворюваності зріс після того, як Португалія навесні відкрила кордони для ЄС і Великобританії. Нині захворюваність повернулася до рівня, який спостерігали в лютому під час локдауну. На сьогодні в країні вакцинували від COVID-19 тільки 38% населення. Нові випадки захворювання реєструють переважно серед неімунізованої молоді. Водночас ситуація з поширенням коронавірусу всередині України зараз стабілізувалася, і наша країна є епідемічно безпечною, кажуть у Міністерстві закордонних справ. Тож нині відомство веде перемовини про відкриття європейських кордонів для українців. Бо в кожної країни свої правила та обмеження щодо туристів, зокрема й вакцинованих. Нагадаємо, минулого тижня повідомлялося, що громадянам, яким вакцинували ковішилдом, до Європи зась. Однак зараз ситуація трохи змінилася. Цей препарат визнали 6 країн, тож українці таки зможуть помандрувати цьогоріч до Австрії, Греції, Німеччини, Ірландії, Словенії та Іспанії. Ісландія та Швейцарія, які не входять до єврозони, також дали добро на в'їзд туристів, яких імунізували цією вакциною. Понад 130 тисяч електронних кабінетів за тиждень вступної кампанії створили цьогорічні абітурієнти. Ці дані оприлюднило державне підприємство «Інфоресурс». Фахівці кажуть, з 1 по 7 липня на сайті вступ найбільше зареєстрували кабінетів на основі повної загальної середньої освіти. Такі вступники активували майже 123 тисячі електронних офісів. Міносвіти зазначають, для допомоги абітурієнтам до 13 серпня працює гаряча лінія. Її номер 0800 50 45 70. 1 липня офіційно стартувала вступна кампанія 2021. У Міносвіти розповідають, цьогоріч запровадили низку новацій. Про нововведення вступної кампанії та де, коли і як подавати документи до вишу. У студії відкритого поговоримо із заступницею директора Департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов'ю Кравченко. Вітаю, пані Любов. Добрий день. І для початку розкажіть, будь ласка, про новації цьогорічної вступної кампанії. Що змінилося? Ну, перш за все, потрібно звернути увагу на терміни проведення вступної кампанії. Як зазвичай, розпочалася вступна кампанія 1 липня 2021 року. Але я хочу звернути увагу на те, що з 1 липня абітурієнти отримали можливість реєструвати електронні кабінети, власні електронні кабінети. А подачу заяв на вступ до закладів вищої освіти розпочнеться з 14 липня. Такий термін подачі
подачі заяв буде тривати до 23 липня до 18.00 включно на основі повної загальної середньої освіти і на основі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо абітурієнт планує вступити на місця державного або регіонального замовлення, то він може подати лише 5 заяв, але комбінувати їх по-різному. Також цьогоріч обмежена кількість подачі заяв і на контрактну форму навчання. Максимально їх може бути 30. Сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, які приймаються у 2021 році, це 2018, 2019, 2020 і, звичайно, 2021 рік. Також цього року встановлюється і як мінімальний прохідний бал для подачі документів для всіх спеціальностей, так і окремих спеціальностей. Зокрема, мінімальний конкурсний бал для допуску до конкурсного відбору на бюджетні місця на будь-яку спеціальність у будь-який виш складає не менше 125 балів. Для вступу на спеціальності стоматологія, медицина, педіатрія мінімальний конкурсний бал складає 150 балів з другого та третього предметів. Для спеціальностей галузей знань право, публічне управління, міжнародні відносини мінімальний конкурсний бал складає 140. І для вступу у магістратуру на спеціальності фармація, промислова фармація мінімальний конкурсний бал складає 130 балів. Розкажіть, будь ласка, які документи потрібно подати до вступу до вишу? Чи є відмінність переліку документів подання в електронній формі та паперовій? Ну, перш за все, потрібно сказати, що в цілому приймаються лише електронні заяви на вступ. Проте є певний перелік категорій абітурієнтів, у яких є можливість подати і паперові заяви. Це абітурієнти, які мають право вступати за вступними іспитами та за співбесідою. Це абітурієнти, у яких є якісь розбіжності, можливо, в документах. Ну, тобто є ряд категорій, які мають право подавати документи в паперовій формі. Якщо абітурієнт реєструє електронний кабінет, то в електронному кабінеті реєструється, перш за все, електронна адреса, через яку буде здійснюватися спілкування, пароль до входу, власний електронний кабінет, вводиться пін-код, номер та рік сертифіката про зовнішнього незалежного оцінювання, який абітурієнт подає, серія та номер документа про освіту, тобто атестата про повну загальну середню освіту, а також вводиться середній бал атестата. Тобто це все робиться в електронному вигляді, і після цього абітурієнт має змогу подати заяву до обраних вишів. Якщо ж абітурієнт приносить документи у паперовій формі, то перш за все він повинен подати документ, який посвідчує його особу, тобто це паспорт громадянина України або ID-карта. Він повинен подати копії документів або оригінали, якщо захоче, документів про отриманий, здобутий рівень освіти. Він повинен подати 4 фотокартки 3х4, а також подати документи, які дають йому право уже безпосередньо ці документи подавати в паперовій формі. Тобто, ну, от ті документи, які підтверджують його право надавати їх у паперовому вигляді. Дякую, що завітали на відкритий. Будь ласка. Сьогодні у студії відкритого була Любов Кравченко, заступниця директора департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про нововведення цьогорічної вступної кампанії та про порядок подання документів до вишу. Капремонти продовжаться, але умови фінансування зміняться. У міськраді кажуть, модернізація багатоповерхівок ОСББ та ЖБК триватиме. Проте з наступного року за новими правилами. Останні 3 роки заявки на реконструкцію, що отримували схвалення, 100% робили коштом міського бюджету. З 2022-го програма підтримки ОСББ та ЖБК діятиме на умовах співфінансування. 75% вартості проєкту оплачуватимуть з міського бюджету. 25% співвласники об'єднань. Однак при цьому перелік ймовірних об'єктів для ремонту не обмежуватимуть, як раніше. Загалом за 5 років за програмою підтримки відремонтували більш як 3 тисячі будинків. На це з міської скарбниці виділили понад 300 мільйонів гривень. Зараз у нас йде прийом заявок на програму співфінансування в 2022 році. Вже подаються перші заявки, тому радимо всім об'єднанням приймати участь. У вас до 31 серпня є час подати заявку через сайт «Простір самоврядування». Фізично можна отримати консультацію за адресою площа Шевченка, 7.
В рази збільшити штрафи. У Дніпрі збираються посилити покарання за жорстоке або неправильне поводження з домашніми тваринами. Проєкт звернення місцевих депутатів до Верховної Ради з'явився на сайті Дніпровської міськради. Автори документа впевнені, норми Кодексу України про адміністративні правопорушення сильно застаріли. Кажуть, штрафи від 17 до 51 гривні недієві і не можуть забезпечити дотримання норм та правил. Тому дніпровські депутати вирішили звернутися до парламентарів. Зараз очікують на підпис документа від міського голови. Два футбольних поля, волейбольний і баскетбольний майданчики та гімнастична зона. В Апостоловому модернізують стадіон опорної школи номер 1. Будівельники вже розчистили територію і демонтували старі конструкції. Зараз виконують бетонні роботи. Подробиці далі в сюжеті. Замість пустиря – сучасний стадіон. Про таке в Апостоловому і не мріяли. Місцеві кажуть, раніше діти та дорослі займалися спортом на майданчику, що мало нагадував спортивний комплекс. Це було просто поле, на якому час від часу викошували траву. Були силами вчителя фізкультури поставлені ворота, де діти на траві грали у футбол. Були брусья, там один турнічок, якісь скати автомобільні, ну і більше нічого. Тепер поблизу яскравої оновленої школи облаштовують сучасний стадіон. Будівельники вже розчистили територію, демонтували старі конструкції, на черзі бетонні роботи. Майже готова і основа під футбольне мініполе. Згодом на ньому з'явиться наливне гумове покриття. Крім того, підрядники зроблять навколо нового стадіону сучасне освітлення та огородять кожну спортивну зону. Школярі від таких перспектив у захваті. Займаюся футболом. Це буде дуже добре, тому що ми зможемо грати в футбол, прокачувати свої вміння грати в нього. І деякі змагання, може, навіть будуть проходити на нашому стадіоні. Я волейболіст, має бути побудована волейбольний майданчик. Через це я надзвичайно зрадів цій новині. Буду щасливий будь-якій можливості потренуватися. Зазначимо, поблизу опорної школи буде два футбольних поля. Одне велике, розмірами 64 на 43 метри і зі штучним газоном. А ще на стадіоні облаштують майданчики для ігрових видів спорту та гімнастичну зону з ямою для стрибків у довжину. Після завершення робіт діти зможуть займатися волейболом, баскетболом, легкою атлетикою, а також грати в футбол. Саме завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ми маємо можливість розбудовувати спортивну інфраструктуру, і діти, і дорослі мають можливість займатися спортом у себе на місцях. Місцеві жителі кажуть, осучаснений стадіон стане подарунком для всієї громади. По завершенню робіт тут проводитимуться турніри з різних видів спорту. Яна Стриж, Open News, телеканал відкритий. Настільна забавка про Дніпро. Розробники з Франківська створили унікальну історично-економічну гру. Її місія – відтворити особливості нашого регіону. Дніпровський пан, як дитина, народився за 9 місяців. Втілити ідею в життя авторам допомогли історики та пересічні дніпряни. Ігрове поле максимально інтерактивне. З одного боку – старовинна листівка міста, з іншого – деталізована карта сучасного Дніпра. Розробники кажуть, створюють такий продукт не вперше. Вже 13 регіонів України мають свої ігри. Зараз команда працює над іграми для польських міст. Це не клон Монополії, це є гра про Дніпро. І чому це альтернатива Монополії? З Монополії було взята можливість придбання підприємств і їх розвиток. Проте дуже багато речей було створено нами. Чому ми взяли щось з монополії, чому вона відіграється от по принципу, що треба щось купувати, через те, що було легше людей ознайомити з нашою місією. Продуктивність зросла, а рівень стресу та вигорання зменшився. Все завдяки зменшенню робочих годин. Такі результати дослідження оприлюднили в Ісландії. Там робочий тиждень скоротили з 5 до 4 днів, а робочі години – з 40 до 35. При цьому зарплату працівників роботодавці не чіпали. В експерименті взяли участь 2,5 тисячі людей. Дослідники кажуть, люди знайшли баланс між роботою та особистим життям. Стали краще планувати свій робочий час,
час отримали можливість більше часу проводити з родиною та займатися хобі. Зокрема, чоловіки, кажуть автори дослідження, почали займатися хатніми справами, допомагаючи жінкам. Водночас випадків понаднормової роботи було вкрай мало і тільки у невеликих приватних компаніях. За результатами дослідження, 86% працівників Ісландії можуть перейти на скорочений тиждень. І це ніяк не позначиться на роботі організацій та установ. Найнещасливіша нація в Європі. Україна опинилася на останньому місці в Європі за рівнем щастя. Визначали його за 6 показниками – дохід людини, здоров'я, оточення, на яке можна розраховувати, свобода, щедрість та довіра. Лідери рейтингу і найщасливіші в Європі та світі – фіни. А найбільш незадоволеними своїм життям в рідній країні виявилися громадяни Афганістану. І це були всі новини на цю годину. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.